Всім вітання! Мене звати Гонзо Олена і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми роздивимося костюми з фільму «Завтрак у Тіфані» 1961 року режисера Блейка Едвардса. Едвардс відомий не тільки тим, що він був чоловіком Джулі Ендрюс, а ще й такими фільмами, як «Операція Нижня спідниця» 1959 року, «Дні вина і троянд» 1962 року, «Рожева пантера» 1963 року, а також наступними фільмами про інспектора Клозо аж до «Сина Рожевої пантери» 1993 року. Але перш ніж ми почнемо, я хочу нагадати вам ставити вподобайки та підписуватися, адже це безпосередньо впливає на те, яка кількість людей побачить це відео, і тим самим ми з вами зможемо впливати на популяризацію україномовного контенту. Отже, про «Завтрак у Тіфані» – фільм, про який, розповідаючи, неможливо не згадати історичний контекст. Адже коли знімався «Завтрак у Тіфані», відбувалося дуже багато всього навколо, і саме це був час дуже важливий для жінок. І якби «Завтрак у Тіфані» не був настільки репрезентативним для того покоління, він не був би настільки чарівним для нас зараз. У ці осінні тижні, коли почалися зйомки «Завтраку у Тіфані», Микита Хрущов та Фідель Кастро якраз приїхали на зустріч Організації Об'єднаних Націй. Річард Ніксон був залучений до теледебатів з іншим кандидатом у президенти Джоном Ф. Кеннеді. У той же час зростали расові заворушення у Южних Штатах Америки, а у далекому В'єтнамі назрівали перші проблеми. На краще чи на гірше, це була нова епоха. Наближалися часи романтики та революції. На початку 1960-х років авторка Хелен Браун в одній із своїх книжок написала таку фразу, яка дуже відкликалася і всім іншим жінкам. Ви можете вийти заміж, а можете ні. У сучасному світі це вже не найважливіше питання для жінки. Старий стиль фабрики мрій почав згасати. Дуже багато зірок вже не були контрольовані контрактами на кіностудіях, фільмів почало з'являтися все менше і все більше почали купляти їх за кордоном. Наприклад, у 1959 році обсяг випускаємих фільмів став вдвічі менший, ніж у 1950 році. Кінематографісти вважали цю епоху змін скоріш загрозою, а не можливістю для змін. А ще домокловим мечем над кінематографістами нависав кодекс самоцензури Хейнса. Я вже згадувала про нього у минулих епізодах, тож не буду акцентувати увагу, але скажу, що він скоріш тормозив нові віяння епохи. У Голлівуді 50-х років найулюбленішими персонажами жіночими були домогосподарки, що виглядали частіше як пишногруді блондинки на кшталт Мерлін Монро та Джейн Менсфілд. І тут з'являється Холі Голайтлі. Як було зазначено у примітці від Paramount, наша Холі Голайтлі, спершу створена Труманом Капотте, є ексцентричним синтезом усіх чарівних дівчат із вищого світу, яких можна зустріти у великих містах. Це новий погляд на Хепберн, чиї ролі до цього часу не вимагали її дивакуватості. За тим же прес-релізом Paramount Холі Голайтлі описувалася як жінка, яку можна зустріти у будь-якій точці світу, але це образ непростої жінки. Таких дівчат можна зустріти у кращих бістро та гранд-отелях Нью-Йорку, Лос-Анджелесу, Лондона чи Парижу. Вони приїздять звідусіль, починаючи від Аризони, закінчуючи Техасом чи Брукліном. Вони молоді, вони симпатичні, вони модні, вони швиденько пересуваються там, де є кращі бари та кращі банківські рахунки. Те, що колись називали Нью-Йорк Таймс світськими дівчатами у місті. Вони легковажні, але це не свідчить про те, що вони прості.
У ранньому чорнетковому варіанті ім'я головної героїні було Коні Густавсон, але згодом було змінено на Холідей Голайтлі. А назва книжки, а згодом і самого фільму, була взята з місцевої історії, яку розповідають сторонні, і яка, до речі, відображає відкриту гомосексуальність Трумена Капоте. Нібито одного суботнього вечора морський піхотинець середнього віку розважався з жителем Нью-Йорку, і цей вечір пройшов настільки добре, що цей житель Нью-Йорку захотів зробити йому подарунок. Але це був ранок неділі, усі магазини були зачинені, тож він вирішив пригостити цього піхотинця сніданком. «Обирай будь-яке місце у Нью-Йорку, тепло», – сказав він. На що піхотинець видав єдину назву, єдине гучне ім'я, що знав. Він сказав, що хоче поснідати у Тіфані. А роль Холі Голайтлі стала настільки тісно пов'язана із Одрі Хепберн, що важко уявити, що щось могло б піти інакше. Про Джейн Фонду тоді говорили, а Ширлі Маклейн взагалі здавалася дуже спокусливим варіантом, але вона була задіяна в іншому проєкті. У той самий час до складу подруг Трумена Капоте входили Мерлін Монро та Елізабет Тейлор. І саме Мерлін Монро він бачив в образі Холлі. Він писав, що Мерлін була б просто чарівною Холі Голайтлі, і вона також дуже хотіла цю роль. Вона навіть проробила кілька сцен, показала йому, і він був у захваті. Але Paramount обрали Одрі, які вони погані. Є ще кілька альтернативних легенд, нібито прес-агент Мерлін Монро не погодилася на цю роль. Є ще варіант, що взагалі не розглядалася кандидатура Мерлін Монро через те, що саме у той час вона почала лікуватися від залежності надмірного вживання снодійливих та наркотичних засобів. Тим не менш, Трумен Капоте також дружив із Одрі Хепберн, але він просто не бачив Одрі у цій ролі. Але ніхто не вірив, що Одрі Хепберн насправді погодиться зіграти дівчину із такими моральними принципами. Зрештою, вона відмовилася від ролі у фільмі Хічкока, де головну героїню мали зґвалтувати. Також на це і не дуже ставила кінокомпанія Paramount, адже Одрі Хепберн була дуже милою та стриманою леді. Але Одрі Хепберн була актрисою, якій будь-яка роль могла зійти з рук. Як згадував Біллі Уайлдер, який до цього зняв її у фільмах «Сабріна» 1954 року та у фільмі «Кохання після полудню» 1957 року, Одрі Хепберн прийшла до глядачів. Навіть якщо вона говорила щось ризиковане, у її подачі була певна елегантність, і тому її неможливо було не зрозуміти неправильно. Одрі Хепберн розповідала, що вона довго вагалася, чи погоджуватися на цю роль, адже вона вважала, що не підходить на роль Холі Голайтлі. Озираючись назад через певний час, вона казала, що ця роль для неї стала справжньою революцією. Вона знала, що роль Холлі буде для неї викликом, але вона його прийняла. І, як казала згодом, цей фільм став для неї дуже важливим. Це була її найкраща роль, тому що вона була для неї найважчою. У липні 1960 року, у жовтні мали початися зйомки тоді, Трумен Капоте написав привітання Одрі Хепберн щодо народження її дитини і м'яко просив відмовитися від свого акторського вибору. Він писав, що у нього не було змоги прочитати сценарій, тож він не знає, який він. Але погодьтеся, щось тут не сходиться, бо нібито Мерлін Монро показувала йому кілька сцен, тож, напевно, він мав змогу, але ладно, опустимо. Тож він написав Одрі Хепберн, що Хепберн та Холлі – це найдивовижніші обидві жінки, і він вважає, що жодна з них не зможе перевершити одна одну.
У Капоте насправді постійно було дуже багато претензій. Ще на першій зустрічі з продюсерами він сказав, ну ви, звісно ж, розумієте, що я хочу зіграти головну чоловічу роль. На що продюсер взагалі не зрозумів, як реагувати, і чи шуткує Капоте, чи що відбувається. І він відповів, ну ти ж розумієш, що всі очі будуть прикуті до Холі Голайтлі у кожній сцені фільму, а чоловіча роль – це просто плече, на яке Одрі зможе спертися. А тобі потрібно щось більш динамічне, більш живе, після чого Трумен доволі довго мовчав, а потім сказав, ти правий, мені дійсно потрібно щось більш динамічніше. Треба зазначити, що за авторські права Трумен Капоте на той час отримав $65 тисяч. Це королівський гонорар у ті часи, але згодом він знов-таки був із претензіями і казав, що йому так і не дали відсоток від зборів з цього фільму. Але нарешті почну про костюми. Художницею по костюмах цього фільму мала стати директорка відділу костюмів студії Paramount Едіт Хед. Нагадаю, що у її скарбниці було 8 Оскарів за роботу, а її костюми ви могли бачити у таких фільмах, як «Все про Єву» 1950 року Джозефа Манкевича, «Сансет Бульвар» 1950 року Біллі Уайлдера, «Блакитні Гаваї» 1961 року Нормана Таурога. Але Одрі Хепберн, яка вже співпрацювала із Хед у фільмах «Римські канікули» та «Сабріна», дуже добре запам'ятала, як негарно вчинила Хед із французьким дизайнером, а на той момент вже і другом Одрі Хепберн Юбером де Живанши. Коли вийшов фільм «Сабріна», Едіт Хед зробила все, щоб ім'я Юбера де Живанши не згадувалося, але тим не менш він же робив частину одягу для Одрі Хепберн для цього фільму. До речі, у мене є епізод про фільм «Сабріна», і посилання я прикріплю трошки вище, там якраз я більш детально розповідаю про цю історію. Цього разу Одрі Хепберн відстояла права свого друга, і як ви зможете побачити у титрах до цього фільму, до «Сніданку у Тіфані», ім'я Едіт Хед іде на початку, як художника по костюмах цього фільму, потім іде ім'я Юбера де Живанши, як художника костюмів для Одрі Хепберн, а також там згадується ім'я Полін Трежер, 48-річної французької емігрантки на той час, що дуже була славетна своїм кравецьким мистецтвом. Вона розробляла костюми для Патрісії Ніл, яка грає Ліс у цьому фільмі. Paramount описала гардероб Еліс як елегантний, простий та обурливо дорогий, іншими словами, дуже нью-йоркський. Полін Трежер розробили для неї 4 костюми. Треба відзначити такий просто цікавий факт, що на той момент, на момент зйомок, Полін, як і Одрі Хепберн, була молодою мамою. Вона народила також кілька місяців до початку зйомок фільму, хоча б це була її 3-я дитина. А її чоловіком був Роальд Даль, той самий письменник, чиї екранізації, такі як Віллі Вонка чи фантастичний містер Фокс, ви можете знати. І загалом Одрі Хепберн та Патрісія О'Ніл відчули під час зйомок такі дружні ставлення одна до одної, і Одрі Хепберн навіть її якось запросила до себе додому на вечерю під час зйомок. Я маю ще сказати кілька слів про гардероб Джорджа Пепарда, адже на його речі було виділено $4 тисячі. На той момент це була теж революція в плані чоловічих костюмів для фільму, через те, що ще у той час чоловіки використовували власний одяг для зйомок фільму. Але та кількість речей, яка була потрібна для цього фільму, починаючи від відео, закінчуючи чорним костюмом, просто виходили за межі обов'язків актора.
Пепард ходить на примірки кілька тижнів, але не в тому захваті, який, можливо, отримували акторки. Він казав, що кілька кравців поводилися з ним просто як з подушкою для голок, і взагалі не можна так поводитися з чоловіком, з манекеном, не можна так поводитися, яким він безпосередньо і не є. І це взагалі була для нього найважча робота, яку він коли-небудь робив у житті. І нарешті про костюми Одрі Хепберн. Хепберн, до речі, приймала безпосередню участь у розробці гардеробу свого персонажа. Можливо, саме через це ми зчитуємо її індивідуальність у цьому фільмі, і дуже багато жінок навіть зараз асоціюють Одрі Хепберн якраз із Холлі Голайтлі. Але треба зазначити, що для Одрі Хепберн одяг у повсякденному житті найулюбленіший був якраз джинси чи поло, або якась ковтинка. Наприклад, подібний одяг вона надягає, коли співає пісню Moon River у цьому фільмі. А для вечірнього вбрання якраз був задіяний Юбер де Живанши, тому що, як казала Одрі Хепберн, його одяг – це якраз той одяг, у якому я відчуваю себе собою. Він не просто першокласний кравець, він той, хто творить особистість. На момент зйомок фільму Одрі Хепберн був вже 31 рік, а не 18, як її героїні, і вона вже була іконою стилю. Але саме у цьому фільмі вона і Живанши відточили той самий образ, який ми асоціюємо із так званим стилем Одрі Хепберн. Для розробки, для пошуку тих образів, які Одрі Хепберн бачила для себе, вона дуже щільно співпрацювала із Живанши. Живанши кілька разів приїздив із Парижу до Швейцарії із одягом. На той момент, я нагадаю, Одрі була молодою мамою, вона народила за кілька місяців до початку зйомок. Потім її чоловік Мел Феррер літав до Живанши, щоб подивитися його колекцію та відібрати певний одяг, та привозив його до Одрі Хепберн знов у Швейцарію. Потім цей весь одяг поїхав до Голлівуду, а згодом до Нью-Йорку. І, як згадував один з публіцистів Камерон Шип, він згадував, що прилетів літак, що привіз величезний багаж одягу Одрі Хепберн, а саме 36 великих валіз із тим вбранням, що мало стати костюмами для цього фільму. У прес-релізах Paramount Одрі описувала свої найулюбленіші речі. Це, наприклад, чорний капелюх, який вона надягає, коли їде у в'язницю Сінг-Сінг, потім капелюшок із пір'ям, сукню чорну, у якій було дуже весело ходити. Це вечірня чорна сукня до підлоги. Але ми з вами точно знаємо, що завдяки Одрі Хепберн у нас з'явилася після цього асоціація з нею як із тією жінкою, що постійно обирає чорну маленьку сукню. Насправді у цьому фільмі було дві сукні. Перша – це та сукня довга, яку ми бачимо у першому кадрі фільму, а друга чорна, здається, до колін. Нам здається, що там кілька чорних суконь, але насправді вона одна, просто Холлі постійно з нею грається, обігрує її певними аксесуарами, будь то сонцезахисні окуляри, чи капелюх, чи якийсь пояс. Як казав Трумен Капоте щодо вибору Одрі Хепберн подібних суконь, вона обирає чорну сукню через те, що подібний образ допомагає їй світитися ззовні. Він підкреслює її
сяйво зсередини. З іншого боку, чорна сукня, як знають всі жінки, це просто безпрограшний варіант, який можна оздобити для будь-якої події, будь то вечірні побачення чи відвідування якихось урочистих подій, або це може бути сукня, у якій доволі спокійно можна піти на якусь зустріч у повсякденному житті. Юбер де Живанши не розробляв одяг спеціально для цього фільму, натомість Одрі Хепберн обирала вбрання з його останніх колекцій. Але обрала, як ми розуміємо, не так багато, як було потрібно. І тут включилась Едіт Хед для розробки її повсякденного вбрання. Едіт Хед, наприклад, розробила її образ, коли Холлі сидить на підвіконні та на гітарі грає і співає пісню Moon River. Чи, наприклад, один з моїх найулюбленіших образів, коли вона прокидається у білій сорочці та у цій масці для сну кольору Тіфані. А також Едіт Хед розробила ту сукню простирадла, яка досі іноді збиває декого з нас із пантелику, коли ми бачимо цей фільм. Справа в тому, що під час вже фінального монтажу сцену, де Одрі приймає ванну, а потім згадує, що взагалі у її помешканні йде вечірка, і вона має зімпровізувати і одягти якесь вечірнє плаття, цю сцену просто вирізали. А також ще до обов'язків Едіт Хед входило дублювання суконь від Живанши для того, щоб не зупиняти зйомки, якщо на сукнях буде якесь забруднення. Ми зустрічаємося із героїнею у першій сцені фільму біля магазину Тіфані. У той час ще доволі часто знімали фільми у павільйонах, але тут вирішили зробити певний новаторський всплеск, і частину фільму знімали на вулицях великого міста. Для цієї сцени прийшло біля 40 охоронців та просто армія співробітників будинку Тіфані. Цей магазин відкрили спеціально о 5 ранку. Ця сцена знімалася близько 2 годин. І у цей весь період Одрі Хепберн дуже нервувала. Ви можете уявити, вона тільки приїхала із тихої Швейцарії, а тут через те, що цей фільм і такі зйомки були просто фантастичною подією навіть для Нью-Йорку, на зйомку цієї сцени прийшло близько 20 тисяч глядачів. І Одрі настільки нервувала і постійно курила, що ця нервозність перейшла до всіх інших людей, що були задіяні у цьому знімальному процесі. Але тим не менш, ця сцена стала культовою. У цій сцені фільму Одрі Хепберн носить сукню, яка залишиться у моді дуже надовго. Цей предмет одягу був розроблений Юбером де Живанши, як ми вже казали, і особливість цієї сукні у тому елементі, який знаходиться на спині, цей такий образ кільця, який робить сукню спереду доволі стриманою, а позаду вона така нібито трошки розкута. Героїня Одрі Хепберн доповнює цей образ рукавичками, які є елементом вечірнього одягу. І, як ми розуміємо, жіночка гуляла всю ніч. На ній тіара із кристалами Сваровські. Також на ній окуляри британського дизайнера Олівера Голдсміта, які називаються Манхеттен чи Манхеттен 1960. До речі, ця модель окулярів досі є у продажі. І, як ми розуміємо, завдяки у цьому всьому обладунку у цієї жінки відбуваються у житті певні події, від яких вона хоче збігти у найкраще місце, де вона відчуває себе собою. Через її окуляри ми не бачимо її емоційності, ми не можемо її розгадати, але вона вже стає культовою особистістю, яка дуже нам цікава.
Ця чорна сукня була розроблена у 3 примірниках. Один знаходився у приватній колекції Юбера де Живанши, другий у Одрі Хепберн, третій виставлений у якомусь музеї. Я не згадаю, якому саме музеї, вибачте, здається, це десь в Іспанії. Отже, у 2006 році на аукціоні Крістіс з'явився лот, саме один з цих примірників сукня із колекції Юбера де Живанши. Як зазначалося у прес-релізі, всі виручені кошти із продажу цієї сукні підуть на користь благодійної організації City of Joy Aid, організації, що займається побудовою медицинських центрів, шкіл у найбідніших районах Індії. Ця сукня була продана в еквіваленті на долари десь за 923 тисячі доларів, здається. На той момент вона побила рекорд з найдорожчих суконь. Тоді до неї найдорожчою сукнею вважалася сукня Дороті з фільму «Чарівник країни Оз» 1942 року. Було оголошено, що виручені кошти від продажу цієї сукні підуть на будівництво 15 шкіл у сільських найбідніших районах. Хочу вам нагадати, до речі, що коли Одрі Хепберн пішла з кінематографу, вона зайнялася якраз благодійними справами. Вона стала послом від ЮНІСЕФ, і вона якраз дуже вболівала за дітей у найбідніших точках світу. Вона сама була дитиною війни, вона жила в окупації під час війни, вона знала, що таке голод, і тому ці проблеми вона пропускала через себе. Погодьтеся, це дуже сентиментальний момент, коли одяг такої шикарної жінки допоміг купити цеглу та цемент для того, щоб будувати школи для освіти діток, через яких вона дуже співпереживала у житті. До речі, коли почалося будівництво однієї із перших цих шкіл, фотограф зробив знімок, я його не можу знайти, я його пам'ятаю, але не можу знайти. Якщо знайду, я його прикріплю тут. На знімку була доволі абсурдна ситуація, коли ці маленькі дітки дивляться на плакат з Одрі. Вона ніби для них як хтось інопланетний, і під її фотографією написано «Дякуємо, Одрі Хепберн, ми тебе любимо». А наступного 2007 року на аукціоні Крістіс з'явилася ще й рожева сукня із цього фільму. Героїню Одрі Хепберн ми бачимо у цій сукні у сцені, коли вона повертається додому разом із Хосе і отримує телеграму, звістку про смерть свого брата. У божевіллі просто вона починає все трощити навколо, а потім у розпачі падає на постіль. Тоді образ Хепберн і ця сукня, зокрема, була доповнена ще і яскраво рожевим пальто, а також тіарою та сережками із рожевими стразами. Ця сукня несе під собою кілька легенд та здогадок. Справа в тому, що на ній немає маркування Живанши, і тому існує кілька варіантів. Чи вона дійсно була від Живанши, але перероблялася і тому не встигли зробити це маркування, чи вона розроблялася в останню хвилину і не до того було, або вона була придбана в останню хвилину і це взагалі не Живанши. Тим не менш, цю ж сукню ми можемо бачити на одній із героїнь у фільмі 1965 року «Лоскочи мене» на Джоселін Лейн у ролі Пем Меріт. Це відбулося, напевно, тому що компанія, що знімала цей фільм, знімала на студії Paramount, і ця сукня просто висіла у відділі костюмів, тож її взяли навіть, напевно, і не асоціювавши її із фільмом «Завтрак у Тіфані». Тим не менш, ця сукня була через те, що сукні Одрі Хепберн не так часто з'являються
на аукціонах, і це справжня подія, ця сукня була продана за 219 тисяч, за 192 тисячі доларів. Тим не менш, не така маленька ціна, погодьтеся. Варто зазначити, що у цьому фільмі героїня Одрі Хепберн так жодного разу і не надягає діаманти від Тіффані. Але Одрі Хепберн стала, тим не менш, частиною історії цього ювелірного дому. Зокрема, частково через саме зйомки цього фільму. Зв'язок Тіффані із діамантами почався ще у 1877 році, коли у Південній Африці було знайдено діамант, і Тіффані викупили цей необроблений діамант за королівську суму 18 тисяч доларів. Він важив десь 287 карат без огранки, а коли його обробили, він став канарійкового кольору, і на ньому з'явилося 82 грані, тобто це майже на треть більше, ніж є у класичній огранці. Відтоді діамант виставлявся у багатьох містах від Чикаго до Токіо. У 1961 році ювелір Жан-Мішель Шлюмберже створює кольє на основі діаманту Тіффані, і це кольє має назву Ray-Ban Rosette. Саме це кольє надягає Одрі Хепберн під час рекламної кампанії фільму. І так, існує кілька версій цих фотографій. У першій версії вона у тому кольє, яке ми бачили у першій сцені, а другий варіант фотографії якраз, де вона у кольє Ray-Ban Rosette. У 1995 році цей діамант обробили у брошку із птахом. Здається, вона називається «Птах на горі». Ця брошка виставлялася у 2007 році у Смітсонівському інституті у США, і тодішній куратор відділу дорогоцінного каміння казав, що це найбільший діамант, що був виставлений на території США. Відомо, що на сьогоднішній день цей діамант Тіффані надягали всього 4 жінки. Першою жінкою була Мері Вайтхаус, вона була шведською левицею і надягала його на бал Тіффані. Якщо я не помиляюсь, вона взагалі відкривала той бал. І на ній тоді якраз був цей камінь у кольє з білих діамантів. У 1961 році, як я вже зазначала, Одрі Хепберн надягала його для рекламної кампанії фільму, і якраз він був у іншій обробці у кольє Ray-Ban Rosette. У 2019 році Леді Гага одягла знову цей діамант Тіффані, вона з'явилася на червоній доріжці у ньому, і там якраз, як ви можете бачити, здається, що це знов-таки відтворення того кольє із білими діамантами. А у 2001 році у рекламній кампанії Тіффані Бейонс з'явилася знов ж таки у цьому кольє із камінням жовтим діамантом Тіффані. Але насправді Одрі Хепберн мала ще одного разу надягти цей жовтий діамант Тіффані у обробці в кольє Ray-Ban Rosette на премію вручення Оскара. Тоді вона була номінована як найкраща актриса якраз завдяки цьому фільму на премію Оскар. Але вона просто таки злегла із студією в готелі Беверлі Хіллз. А ще, між іншим, нещодавно вийшов фільм у 2022 році, де ми можемо бачити репліку цього кольє з білими діамантами. Це фільм «Смерть на Нилі», і цю прикрасу носить героїня Галь Гадот. Касові збори фільму «Завтрак у Тіффані» зробили добрих $4 мільйони в Америці та $6 мільйонів в Європі. Відгуки на цей фільм іноді були стриманими, але завжди теплими. Але єдиною ложкою дьогтю
у цьому фільмі був персонаж містера Юньоші, якого зіграв Мікі Руні. І продюсер, і режисер, і директор кастингу себе що дорікали у той час, що і пізніше. Зображення чоловіка, подібного містеру Юньоші, що тоді кололо око, що зараз на нього просто нестерпно дивитися. Потім в одному з інтерв'ю, дуже-дуже пізніше після зйомок фільму, Едвард сказав, що це була дуже велика його помилка, і якщо він би міг відмотати час назад, він обов'язково б це виправив. Але тим не менш, цей фільм став просто таки легендарним. Він є у золотому фонді кінематографа. Я вважаю, що його кожен має подивитися, і, можливо, не раз. Він іде майже 2 години, але має досі той темп, який не збиває, від якого не стає нудно. А актори настільки чудові, окрім містера Юньоші, а вже ж, що на них просто постійно приємно дивитися і розглядати. Але погодьтеся, досі не зрозуміло, яким це чином цей фільм так і не був номінован на премію «Оскар» за кращі костюми. Для мене це дуже дивно. Образи Холлі Голайтлі і сьогодні є постійним референсом щодо глянцевих обкладинок, щодо різних фотосесій. Навіть на вечірках Хеллоуін доволі часто досі використовуються її образи. А у фільмі «Велика маленька брехня» навіть на вечірці актриси з'являються у образах Холлі Голайтлі з фільму «Завтрак у Тіфані». Навіть мерч досі є актуальним, мерч фільму «Завтрак у Тіфані», починаючи від ляльок Холлі Голайтлі і закінчуючи, ось я нещодавно бачила, наприклад, на Аліекспрес ту саму маску для сну кольору Тіфані десь близько за 1000 гривень. А там ще, окрім маски, там були ще й ці беруші з цими кисточками. Дуже гарно виглядали. Отже, на сьогодні, я думаю, що це все про костюми з цього фільму та про цей фільм. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, то, будь ласка, пишіть мені, вставте вподобайки. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Для мене це дуже цінно. І наступного разу я для вас знов підготую щось цікавеньке. Бувайте!